Слотокінг. Ти по-любому у виграші. Вітаю, друзі! Вітаю всіх вільних та нескорених українців. Мене звати Олексій Печій. 9 грудня на календарі. Ми з вами традиційно підбиваємо підсумки дня, що минає. Росія почала перегрупування своїх сил. Це може означати, що найближчими тижнями в Україні можуть початися ще більш інтенсивні наступи окупантів. Таку оцінку поточної ситуації на фронті озвучили в естонській розвідці. Разом з тим, Інститут вивчення війни зазначає, що Збройні сили України продовжують ведення наступальних дій на Бахмутському та Мелітопольському напрямках, ну а також на лівому березі Херсонської області. Стверджується, що погані погодні умови заважають як російським, так і українським силам використовувати розвідувальні дрони. В командуванні Сил оборони Таврійського напрямку зазначають, що російські окупанти нині зосередилися на Авдіївці та Мар'їнці і знову активізували артилерію. Нині головною проблемою для Авдіївки залишається логістика, яка, на жаль, прострілюється ворогом. Також в ЗСУ повідомили, що окупанти не припиняють штурмових дій на Куп'янському напрямку. На цій ділянці фронту зафіксовано перекидання додаткових сил противника, які намагаються просунутися до Синьківки і захопити населений пункт. В той же час міністр закордонних справ України зазначає, що в ЗСУ продовжується підготовка бригад для оборони та наступу. Ну а в Міноборони розповіли, що Україна готує напрацювання на 2024 рік, які допоможуть вигнати російських терористів із території тимчасово окупованого Криму. Тим часом у Сполучених Штатах Америки продовжуються дебати щодо продовження допомоги Україні. В Білому домі закликають республіканців зупинити нарешті політичні ігри, тому що якщо не продовжити допомогу Україні, воювати доведеться самим американцям. Тому докладніше далі про все це ми з вами і поговоримо. Тож, естонська розвідка вважає, що Росія почала перегрупування своїх сил, що може означати, що найближчими тижнями в Україні можуть початися ще більш інтенсивні наступи окупантів. Про це заявив командувач Центру естонської військової розвідки Анс Ківісельк. Ситуація в Україні стає напруженою. Загальна інтенсивність боїв знову зросла порівняно з попереднім тижнем приблизно на чверть. Росія намагається повернути ініціативу на всіх лініях фронту, але, незважаючи на це, серйозних змін на передовій не було. Основний упор російського наступу все ще спрямований на район Авдіївки, де точаться найбільш інтенсивні бої. Водночас Росія змінила тактику наступу. Від прямих піхотних ударів перейшла до дальніх переслідувань, що суттєво заважає перегрупуванню українських підрозділів, укріпленню та вдосконаленню оборонних позицій. Ну і от інформацію про зосередженість окупантів на Авдіївці і про нову тактику росіян підтверджують і в Збройних силах України. Речник Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штопун розповів, що останнім часом російські окупанти зосередилися на Авдіївці та Мар'їнці. Якщо брати до уваги усі бойові зіткнення минулої доби на Таврійському напрямку, то 90% з них припадає саме на Авдіївку та Мар'їнку. За словами Штупуна, протягом минулої доби окупанти не завдавали авіаударів, також зменшилася кількість застосування дронів камікадзе, але на тлі цього побільшало ударів артилерією. Ну а також дає можливість росіяни застосовують броньовану техніку. Також Олександр Штопун додає, що у районі Авдіївки та Мар'їнки було відбито за добу десятки ворожих атак. Перед наступами противник намагається вибити українських захисників з позицій артилерією, ну а потім кидає піхоту із застосуванням бронетехніки. Окрім того, ворог б'є по дорогах і по населених пунктах, намагаючись ускладнити нашу логістику. За словами начальника Авдіївської міської військової адміністрації Віталія Барабаша, в місті, попри активні бойові дії та постійні обстріли, залишається понад 1200 цивільних. Ну а найбільшою проблемою для міста залишається саме логістика. Ну і це також впливає на процес евакуації.
Після загострення бойових дій евакуація місцевих жителів активізувалася, але зараз знову сповільнилася, зокрема і через безпекову ситуацію. Багато людей говорять, що відмовляються їхати. Одна з таких причин – безпека по дорозі. Люди все бачать і чують. Є такі, які відверто не хочуть виїжджати. Є й ждуни, але їх небагато. Найбільшою проблемою залишається логістика. Наразі їжа та інші необхідні речі до міста завозяться однією трасою. Вона небезпечна. Запас їжі в Авдіївці є, але з питною водою є проблеми. Ну і також варто додати, що за словами речника Сил оборони Таврійського напрямку, на Авдіївському напрямку воюють понад 40 тисяч російських військ, і окупанти нині передислоковують резерви підрозділів «Шторм-Зет» і мобілізований особовий склад, якому бракує підготовки та продовольства, і всі ці сили кидають, аби надолужити втрати. В той же час командувач Центру розвідки Естонії Анс Ківісельк зазначає, що росіяни посилили саме дальні удари артилерією не лише навколо Авдіївки та Мар'їнки. Зокрема, такої ж тактики окупанти дотримуються і на північному фланзі Бахмута. Однак наразі жодного успіху у просуванні росіянам ця тактика не дала. Втім, очільник військової розвідки Естонії також зазначив, що Росія почала активно перегруповування своїх збройних сил, а це вже може означати, що найближчими тижнями в Україні можуть початися більш інтенсивні наступи окупантів. Разом з тим, російські окупанти не припиняють штурмових дій і на Куп'янському напрямку. На цій ділянці фронту також зафіксовано перекидання додаткових сил противника, які намагаються просунутися до Синьківки і захопити цей населений пункт. Про це розповів начальник служби зв'язків із громадськістю командування сухопутних військ ЗСУ Володимир Фітьо. Він відзначив активність росіян по всій смузі Куп'янського напрямку, втім Збройні сили України тримають оборону. Ворог намагається захопити Синьківку для того, щоб організувати плацдарм на Куп'янськ. Російські війська активно застосовують авіацію та дрони камікадзе на даній ділянці фронту. А кількість артилерійських обстрілів противника по позиціях ЗСУ протягом доби склала 477 разів. Сили оборони на Куп'янському напрямку ліквідували за минулу добу 224 солдати ЗСРФ, 16 безпілотників і 23 одиниці техніки, серед яких один танк і три броньовані машини. Окрім того, російські війська атакують також біля Веселого, що на південь від Кремінної. Також російські війська активізували наступальні дії і на Лиманському напрямку. Але ці атаки ворога не принесли йому успіху. Тож, говорячи про становище Збройних сил України, естонський полковник Ківісельк заявив, що попри перегрупування ворога і його намагання захопити нові українські території, оборона України, як і раніше, не пробита. Ну і в цьому контексті в естонській розвідці відзначили потужну роботу ЗСУ на лівому березі Дніпра. Збройні сили України досі утримують два плацдарми на лівому березі Дніпра, обидва в населених пунктах Кринки та Пойма. Це, в свою чергу, змусило Росію розгорнути додаткові війська на цьому напрямку. Водночас низька або недостатня згуртованість російських сил завдала їм великої кількості втрат у нових районах бойових дій. Це означає, що частини, з якими вони не тренувалися разом, не знають району бойових дій, потрапляють на мінні поля і, як результат, зазнають втрат. Ну і наостанок голова естонської розвідки прокоментував указ російського диктатора про збільшення Збройних сил Росії до 2,2 мільйона осіб, з яких 1,3 мільйона є саме військовослужбовцями. За його словами, такі цифри – це, ймовірно, вже нинішня фактична чисельність Збройних сил Ерефії. Ну і цим указом в Кремлі просто намагаються привести ситуацію у відповідність до реальності. Водночас не можна виключати, що Кремль буде набирати додаткове гарматне м'ясо протягом наступних років. В той же час, згідно рішення Ставки Верховного Головнокомандувача, українські бійці посилюватимуть оборону на ключових рубежах шляхом розбудови фортифікаційних споруд. Ну, от саме з приводу посилення оборони є новина щодо партнерства з нашими союзниками. Зокрема, естонський виробник роботизованих платформ Millerem Robotics заявив про підписання угоди з Укроборонпромом
про запуск створення роботизованих оборонних систем нового покоління. Мова в першу чергу йде про роботизовані машини вогневої підтримки, інженерну версію таких машин, які призначені для виявлення мін і розмінування, ну а також варіант роботизованої платформи для медичної евакуації. Тож, нині ведеться робота з налагодження виробництва таких роботизованих машин для Збройних сил України. Однак, з огляду на те, що росіяни вчергове намагаються перегрупуватися і атакувати, міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба заявляє в інтерв'ю Wall Street Journal про підготовку українською стороною підрозділів та частин до нових наступальних та оборонних операцій на фронті. За його словами, саме триваюча збройна відсіч українських захисників широкомасштабній військовій агресії Ерефії знижує можливості Кремля для перегрупування. Збільшуючи тиск на Україну, Росія не демонструє жодних ознак відмови від своєї первісної військової мети – захоплення країни. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба заявив в інтерв'ю, що будь-яка пауза у бойових діях зараз просто дасть Росії шанс перегрупуватись та підготуватись до нових військових дій. Єдиним результатом буде те, що Росія позбудеться втрат і проблем, з якими вона зіткнулась в Україні, і здійснить новий напад, сказав він. Ми налаштовуємо наші бригади на нові контрнаступальні та оборонні операції. І така от заява Кулеби з'явилася на тлі продовження дебатів західних політиків щодо питання допомоги Україні. Зокрема, видання Wall Street Journal запевняє, що час, на жаль, грає на користь Росії. Тому що поки наші партнери дискутують, Росія, на жаль, наздогнала Україну у війні безпілотників у сфері, де сили ЗСУ раніше мали потужну перевагу. Крім того, українські бійці стверджують, що росіяни посилюють засоби боротьби з безпілотниками та засоби РЕБ. І окрім того, Росія, на жаль, лише посилює оборонно-промисловий комплекс. Тому сьогодні координатор Ради нацбезпеки Білого Дому Джон Кірбі вчергове попередив республіканців у Конгресі про те, що припинення Сполученими Штатами підтримки України приведе Росію на кордони Північно-Атлантичного альянсу. Це, своєю чергою, активує статтю 5 Альянсу, і тоді вже американські солдати будуть змушені вступити у війну. На його думку, диктатор Путін якраз і розраховує на те, що Сполучені Штати припинять підтримку України, і це стане для нього великим подарунком. Якщо ви думаєте, що ціна підтримки України зараз висока, подумайте про те, скільки піде на це національної казни та крові американців, якщо нам доведеться почати діяти відповідно до наших зобов'язань за статтею 5. Якщо ви дбаєте про нашу національну безпеку, ви повинні бачити Путіна таким, яким він є. Ви повинні бачити Росію такою, якою вона є, і розуміти, що допомога Україні, а вони не просять нас бути фізично присутніми, допомога їм виграти цю війну дуже сильно відповідає інтересам нашої національної безпеки та інтересам національної безпеки всіх наших союзників у Європі. Отже, намагання переконати республіканців у Конгресі США продовжуються, але кожен день у такого зволікання дає Росії час на відновлення. Інша ситуація розвивається в Європі, де також є побоювання щодо того, що допомога Україні може бути заблокована через позицію проросійського прем'єра Угорщини Віктора Орбана. Однак, як повідомляє сьогодні агентство Reuters, Європейський Союз знайде способи надати більше фінансової підтримки Україні, навіть якщо Угорщина накладе вето на це рішення. Ну, а також на рішення про переговори про членство України на саміті наступного тижня. Нагадаю, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан пригрозив заблокувати кроки щодо надання Києву 50 мільярдів євро бюджетної підтримки до 2027 року і заблокувати зелене світло для переговорів про членство в ЄС. Невиконання цих двох пропозицій стане насправді важким ударом для України, тому що ми сильно покладаємося на цю допомогу. Однак джерела в Європейському Союзі вказують на те, що вето Орбана все ж таки можна обійти.
Якщо Орбан накладе вето на 50 мільярдів євро для України, сказав чиновник, блок міг би виділити меншу суму, щоб покрити коротший період. Або інші 26 країн ЄС могли б розширити свої національні внески Києву на двосторонній основі. Цього року ЄС виділив Україні 18 мільярдів євро, на що Угорщина спочатку наклала вето в грудні минулого року, перш ніж Будапешт заявив, що домігся поступок щодо заморожування коштів ЄС. Високопоставлений дипломат ЄС сказав, що компроміс може бути знайдений знову, але використав грубу мову, яка відображає розчарування багатьох членів ЄС через позицію націоналістичного уряду Угорщини. Взагалі, угорські хулігани є проблемою, коли йдеться про нашу політику щодо агресії Росії проти України, сказав дипломат на умовах анонімності. Ну і сам факт того, що в ЄС все ж таки шукають варіанти обходу вето Угорщини, вже оптимістичний. Адже обговорення на саміті ЄС також буде зосереджено на тому, чи додавати ще 5 мільярдів євро для України до Європейського фонду миру, який використовується для надання військової саме допомоги. В той же час в Міноборони України запевнили, що нині розробляються плани на 2024 рік, які допоможуть вигнати російських окупантів з території тимчасово окупованого Криму назавжди. Про це, зокрема, сьогодні заявив міністр оборони України Рустем Умєров. Україна змогла досягти успіху в Чорному морі навіть попри відсутність настільки ж потужного флоту. Ми показали всьому світу, що ми можемо досягати успіху. Ми вимусили Росію відійти від тимчасово окупованого Криму. Ці напрацювання, які ми готуємо на 2024 рік, додадуть нам дуже гарну спроможність для того, щоб вони відійшли назавжди з нашого Криму. Разом з тим Умєров додав, що Україна отримає винищувачі F-16 у короткостроковій перспективі, і наша країна працює зараз і над інфраструктурою, і над технічним обладнанням, ну а при цьому наші пілоти та технічна команда так само вже готуються. За словами міністра оборони, нині Україна вже веде перемовини щодо середньо- та довгострокових запитів для Сил оборони майбутнього. Мовляв, нині вже обговорюється постачання озброєнь навіть на період 27-30 років. Умєров також уточнив, що лімітів на передачу технологій та роботу з озброєннями жодних немає. Однак, якщо говорити про сьогодення, то варто додати, що за даними британського видання Sky News, на Заході допускають, що російський масований обстріл України минулої ночі є, цитую, початком зимової кампанії ударів. Мовляв, в найближчі тижні, на жаль, варто очікувати ударів по критично важливій енергетичній інфраструктурі України. Ну і тут нагадаю, удари по території України минулої доби завдавалися за допомогою бомбардувальників Ту-95, які фактично не використовувалися протягом останніх кількох місяців. Втім, в повітряних силах ЗСУ допускають, що окупанти можуть повторити обстріли України крилатими авіаційними ракетами типу Х-101, Х-55. Однак на сьогодні Україна все ж набагато більш захищена від повітряних атак, ну а в росіян все ж таки менший запас ракет, ніж минулого року. Тож, докладніше далі про все це поговоримо з військовим експертом. Владислав Селезньов з нами на зв'язку. Пане Владиславе, радий вітати. Вітання вам, слава Україні. Героям слава. Давайте почнемо, звісно, з огляду ситуації на фронті. А в ЗСУ зараз зазначають, що найбільші зіткнення от в останню добу спостерігаються навколо Авдіївки та Мар'їнки. От як ви охарактеризуєте нинішню ситуацію на цих напрямках? Безумовно, якщо є нині пекло на землі, то воно саме там, в районі Авдіївки, відбуваються запеклі бойові дії. Ворог там зосередив чимало кількість особового складу. Часто густо ми чуємо у відкритих джерелах, що ворог зосередив там до 40 тисяч свого війська. І всі ці війська діє за шаленої підтримки ворожої авіації, ворожої артилерії, намагаються в рамках піхотних або, як то кажуть, м'ясних штурмів подолати український спротив. Дуже важко. Важко і в районі Авдіївської промки,
Авдіївки і в районі Авдіївського коксохімічного заводу. Тобто фактично з трьох боків ворожа війська тисне. З півночі, з сходу, відповідно з півдня, постійно атакує наші рубежі та позиції. Перевага наших підрозділів, які діють, наприклад, в східній частині Авдіївки, полягає в тому, що починаючи від 2014 року було створено потужну та розгалужену мережу інженерних та фортифікаційних споруд там. І саме вони, в першу чергу, допомагають нашим воїнам боронити визначені рубежі та позиції. Але ми маємо розуміти, що ворог системно та методично, застосовуючи авіацію та артилерію, руйнує наші позиції, бо навіть сталь та бетон не витримують такого навантаження. Щодо прогнозів ситуації в районі Авдіївки, я досить обережний. Чому? Тому що ворог насправді має шалену перевагу, що не менше 1-5 співвідношення по особовому складу на цій ділянці фронту. А отже, ворог має можливість маневрувати силами, здійснювати перегрупування і атакувати. Атакувати постійно вздовж усієї цієї ділянки фронту, намагаючись знайти слабкі місця в нашій обороні, щоб туди вже в цю слабину всунути ще більшими ресурсами, ще більшими силами. Знову ж таки, я підкреслюю, неуспішність українського війська на цій ділянці фронту напряму залежить від ресурсного забезпечення наших оборонців Авдіївки. Тобто, якщо нам не буде бракувати артилерійських систем та боєприпасів до них, то навряд чи ворог забуде якусь там територіальну перевагу на цій ділянці фронту. Якщо ж нам того буде бракувати, то відповідно ми побачимо, як українська армія буде змушена маневрувати і відходити на інші рубежі та позиції в районі Авдіївки, можливо, навіть західніше. Що стосується Мар'їнки, то це взагалі унікальна ділянка фронту. Там понад 20 місяців тривають запеклі бої. Російські пропагандисти кілька разів заявляли про те, що Мар'їнка повністю під їх контролем, але ж ми бачимо, що не так на землі відбувається і складається ситуація, як про то розповідає російське телебачення. Запеклі бої тривають, наші воїни не лише ведуть оборонні бої, час від часу контратакують, ворог зазнає шалених втрат, але, ну, принаймні, західна частина поневіченої вщент ворожої артилерії та авіації Мар'їнка продовжує триматися. Чи починаючи з початку жовтня, ми пам'ятаємо, росіяни перли на Авдіївку і піхотою, і бронетехнікою, але зараз от в оперативно-стратегічному групуванні військ Таврія зазначають, що ворог знову активізував використання саме артилерії на цій ділянці фронту. От скажіть, будь ласка, про що це нам говорить і чому ворог вчергово змінює свою тактику? Ну, зрозуміло, чому така активізація по артилерійській компоненті нарешті до ворожих артилерійських підрозділів доїхали. Снаряди з Північної Кореї, бачу чимало нарікань від російських гармашів щодо якості тих артилерійських боєприпасів, але тим не менш ворог має достатню кількість артилерійського озброєння, боєприпасів до того озброєння, для того, щоб системно та методично гатити в наших оборонцях. Десь тиждень тому назад, десь в внутрішніх зведеннях, бачив цифру 40 тисяч снарядів на добу. Це лише на східному фасі російсько-українського фронту. Саме таку кількість боєприпасів, починаючи від мін 82-го калібру і більше, і далі ворог задіяв лише протягом однієї доби. Звичайно, потужний тиск, шалений вогневий тиск на наших оборонців, який, звісно, що дається знаки. Звісно, що ворог зараз не так активно використовує бронетехніку, бо на та несприятливі погодні умови для того, щоб рушити нашими полями чи польовими дорогами саме на бронетехніці, бо все застрягає в багнюці. Але ж, тим не менш, тільки нові грунти стабілізуються через край низькі температури, відповідно, ворог знов панує тактику активного використання бронетехніки, зокрема танків. Сьогодні в Авдіївській міській військовій адміністрації, коментуючи питання евакуації, зазначило про те, що, на жаль, є проблеми з логістикою, і саме це, ну, спричиняє певні проблеми з евакуацією, тому що, звісно, мовляв, є так звані ждуни, але є й свідомі українці, які хотіли би покинути Авдіївку, але, на жаль, прострілюються певні дороги. Наскільки, на вашу думку, дійсно є критичною ситуація з логістикою навколо Авдіївки? 6,5 кілометрів. Саме така відстань між двома зубцями Клещат, того самого оперативного напівоточення, в якій вже тривалий час тримає ворожа армія український гарнізон в Авдіївці. Звісно, що ситуація досить небезпечна, бо фактично весь цей простір прострілюється ворожою артилерією, навіть ворожими мінометами, що створює чимале навантаження для наших логістів, які забезпечують всім і вся українських оборонців в самій Авдіївці. Щодо перспектив зменшення цього
простору, простору безпеки. Важко щось прогнозувати, бо очевидно, що ворог суне, ворог тисне і з півдня, і на південних рубежах від Авдіївки, і від півночі намагаються просуватися вперед. Невдало для себе поки що, але знову ж таки, поки нам не бракуватиме ресурсів, відповідно, ми маємо матимемо змогу реалізовувати ту саму місію. Місію щодо оборони та охорони цього важливого населеного пункту. Чому важливо? Тому що будь-яка українська земля, яка знаходиться під нашим контролем, то є наша земля, вона є надзвичайно важливою. Щодо ухвалень інших рішень, український генеральний штаб буде бачити та чути відповідну комунікацію від офіційних речників, але поки що ситуація така, яка вона є, і навіть в таких надзвичайно складних умовах фактичного оперативного напівоточення український гарнізон в Авдіївці тримається. Сьогодні естонська розвідка каже про те, що, мовляв, росіяни знову перегруповуються на багатьох ділянках фронту, що вказує на їх підготовку до нової хвилі наступу. От з огляду на фактичну ситуацію на фронті, з огляду на чисельність окупантів на нашій землі, як ви прокоментуєте таку заяву? Справа в тому, що наші західні партнери, зокрема розвідки різних країн світу, зокрема тих, які дотичні до Північно-Атлантичного альянсу, дуже уважно та ретельно спостерігають за діями як українських сил оборони, так і відповідно ворожої армії. Вони аналізують ті процеси, які відбуваються. І що стосується перегрупування військ, то це цілком зрозуміла і логічна реальність. Справа в тому, що ворог намагається в рамках передислокації посилити свої рубежі та позиції. У випадку з росіянами йдеться про те, що ворог накопичує ресурси для того, щоб реалізовувати свої штурмові дії безпосередньо на полі бою, бо він має насправді кратну перевагу в живій силі, в артилерійській компоненті, в бронетехніці. І звісно, що ту саму перевагу він буде намагатися трансформувати в якісь там територіальні здобутки. Тут важливо оцінювати не лише перегрупування та певні дії ворожого війська щодо посилення визначених рубежів та позицій, на яких вже вирують запекла бойові дії і на яких, ймовірно, в найближчій перспективі почнеться те саме. А ще так само оцінювати потенціал українських сил оборони, в тому числі і на тлі тих самих беременних процесів, які відбуваються всередині нашої країни і пов'язані вони з процесом мобілізації. Сьогодні у Вашингтонському інституті вивчення війни запевнили, що Збройні сили України продовжують певні операції на лівому березі Дніпра. Тут ми дуже сильно не конкретизуємо, звісно, ситуацію, але це точно змушує ворога підтягувати туди певні резерви. І тому хотів би у вас запитати, наскільки, на вашу думку, ці операції на лівому березі от координуються з іншими напрямками фронту? Маю на увазі, наскільки операції там допомагають нашим бійцям, наприклад, біля Авдіївки, наприклад, біля Бахмута чи Куп'янська. Південь Херсонської області. Угрупування ворожого війська там зараз на рівні 69 тисяч особового складу. Багато. Багато і зрозуміло, що якби не тривали активні бойові дії на лівому березі Дніпра, більша частина, переважна частина того російського війська була б на інших ділянках фронту. Чи то під Авдіївкою, чи в районі Мар'їнки, чи, можливо, на півдні Запорізької області, можливо, десь діяло би на Ліванському чи на Куп'янському напрямку. А зараз ворог змушений тримати такий серйозний компонент своїх ресурсів саме на півдні Херсонської області через побоювання. Щодо того, що українські морпіхи, які зараз тримають щонайменше три плацдарми на лівому березі Дніпра глибиною від 3 до 8 кілометрів, не рушать далі. Не рушать у бік кримських перешийків, бо насправді відстань там відносно невелика, десь близько 70 кілометрів. І от для того, щоб завадити руху українських морпіхів на цій ділянці фронту, ворог змушений тримати не лише таку шалену кількість особового складу, а й тримати потужну компоненту артилерійського озброєння, відповідно бронетехніку, зокрема танки. Авіаційна компонента там досить потужно представлена. І звісно, що зараз вести мова про те, що успіх в найближчій чи в найкоротшій, на там середньостроковій перспективі українських морпіхів на цій ділянці фронту буде трансформовано в більш потужне просування вперед, мабуть, що не варто. Бо питання ресурсів, воно залишається актуальним, і ми маємо розуміти, ресурси – це, в першу чергу, логістика. В який спосіб налагодити логістику між правими та лівими берегами Дніпра, зараз відповіді на це питання не існує, а варіанти, які пропонуються, вони з теорії фантастики. Чому? Тому що ворог, відступаючи у весні минулого року, фактично знищив 4 мости через Дніпро,
два автомобільних, два залізничних восени минулого року, а навести платоно-мостові переправи, щоб ми мали можливість зараз забезпечити всім і вся наших оборонців, що діють на лівому березі Дніпра, це надзвичайно складна задача в плані інженерному, а й друга, не менш складна задача щодо забезпечення цієї понтонно-мостової переправи від впливу ворожої авіації та ворожої артилерії. Є розрахунки, є розуміння, як це зробити, але, до прикладу, щоб убезпечити ту понтонно-мостову переправу від впливу ворожої артилерії, треба розширити плацдарми на глибину 25 кілометрів. Зараз маємо 3-8 кілометрів. Ну, звісно, що цифри не підставні, а для того, щоб розширювати плацдарм, потрібні ресурси. Потрібна, зокрема, бронетехніка, артилерія, система протиповітряної оборони. А в який спосіб доставити їх справа на лівий берег зараз, без тієї понтонно-мостової переправи, відповіді на це питання немає. І звісно, що в перспективі це питання нам допоможе реалізувати, бодай частково, задіяння винищувачів F-16. Але ми ж з вами знаємо, що найближчий термін передачі цієї потужної зброї – це кінець першого кварталу наступного року, що на межі на тому наполягає міністр закордонних справ нашої країни пан Кулеба. А бойові дії відбуваються зараз, і вони досить інтенсивні, і тому прогнозувати на такий довгий проміжок часу, фактично на кілька місяців, мабуть, не варто. Бо знову з вами стикаємося з питанням щодо наявності ресурсів українського війська. Тривожні звістки, які приходять від наших західних партнерів, створюють досить такий тривожний настрій, але я все ж таки сподіваюся і на ефективну комунікацію наших дипломатів і відповідну дипломатію від наших вищих військових посадових осіб, бо насправді зброя надзвичайно важлива для забезпечення усіх поточних та нагальних потреб українського війська. От, пане Владиславе, з цього приводу, до речі, сьогодні міністр оборони Рустем Умєров так натякнув на те, що Україна отримає, звісно, F-16, але на цьому номенклатура майбутніх поставок нібито не обмежується. І отут я одразу згадав, як буквально на днях американські ЗМІ почали оприлюднювати ймовірний запит України до Сполучених Штатів щодо того озброєння, яке ми хотіли би отримати. І там наряду зі звичними вже для нас танків «Абрамс», ракет «Атакамс» і іншого озброєння є, наприклад, системи ППО THAAD. Є літаки F-18, є літаки Сі-17 та Сі-130, є доволі потужні безпілотники МК-9. Отут виникає питання, наскільки реалістично, що ми це озброєння отримаємо? Важко сказати, як тільки це реалізує команда пана Умєрова. Ну, по-перше, ми маємо розуміти, що він як державна посадова особа такого рівня має доступ фактично до всього пласту інформації, тобто робить свої заяви, маючи відповідний рівень обізнаності. До того, що він тільки-но повернувся з довготривалої дипломатичної поїздки до Сполучених Штатів Америки, де в тому числі брав участь у форумі оборонців, зокрема зі Сполучених Штатів Америки, тож він такі висновки робить на підставі тієї інформації, якою володіє. Це по-перше. По-друге, список тих очікувань, на які розраховує Україна, насправді вражає. Але знову ж таки, тут я маю апелювати до діяльності попередника пана Умєрова, до діяльності пана Олексія Резнікова, який часто густо оприлюднюючи свої запити до наших західних партнерів і чуючи від них ні, говорив, це не відмова, це виклик для нас, який ми маємо реалізувати. Результат діяльності попередника пана Умєрова – 100 мільярдів доларів військово-технічної допомоги, які отримали українські сили оборони. Щодо результатів діяльності пана Омерика та його команди помічників та радників і заступників, побачимо згодом, я досить обережний в оцінках, бо бачимо, наскільки буремні процеси відбуваються і в парламенті Сполучених Штатів Америки, зокрема, в нижній і верхній його палатах, і бачимо, наскільки непрості комунікації відбуваються на рівні Європейського Союзу, все це, звісно, не працює на користь сталого, безперебійного та повноцінного забезпечення потреб українського війська від наших західних партнерів. Але, тим не менш, війна триває, у нас немає іншого варіанту, ніж виборонити нашу країну, бо ворог, який розпочав нічим не спровоковану агресію ще тоді, у лютому 2014 року, проти суверенної України, він абсолютно не приховує своїх планів щодо руйнації України як держави і, відповідно, знищення українства як складової спільноти народів світу. А отже, нам лишається лише одне – зі зброєю в руках нищити ворога, який зі зброєю вдасться на нашу землю.
Пане Владиславе, на цьому буду дякувати вам за цю змістовну розмову і дякую за те, що долучилися до ефіру. Дякую вам, слава Україні. Героям слава, дякую вам. І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був військовий експерт Владислав Селезньов. Друзі, зараз зробимо невелику перерву і вже після неї пропоную обговорити наступну тему, тому що зараз активно триває підготовка до великого саміту Європейського Союзу, причому з обох боків, як ми готуємося, так і Європейський Союз. І на цьому саміті будуть вирішуватися доволі важливі для нас питання, але є, наприклад, блокування з боку прем'єра Угорщини. А з іншого боку, ми своє домашнє завдання виконали частково. А от в якому саме питанні, давайте обговоримо вже після перерви.